Важке рішення. Чи доєднається Британія до військових дій у Сирії? Розслідування завершено. Світ чекає звіту щодо отруєння у Солсбері. А німецький Бундесбанк показав свої скарби. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. 38 разів російські окупанти порушили режим тиші на Донбасі минулої доби. На Донецькому напрямку гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів біля Авдіївки та Лаківки, Опитного і Водяного. З БМП бойовики обстрілювали околиці Гнутового і Пісків. Поблизу Кам'янки окупанти вели вогонь із танка. А в районі Мар'їнки працював ворожий снайпер. Жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку було відносно тихо. А до прифронтової Авдіївки завітали литовські волонтери. Чим допомогли українським військовим цього разу – в сюжеті наших кореспондентів. Бронежилети і тепловізори, дрони і міношукачі, військова оптика і навіть шини для автомобілів. Речі, без яких бійцям не обійтися. У прифронтову Авдіївку волонтери з Литви привезли подарунки. Від цих речей залежить життя багатьох людей, бійців, тих же громадянських. Коптер привезли, підняли. Слітав, отримали багато інформації. 200-х, мабуть, процентів 90 із-за того, що висунув голову і прилетіло. А за наявності спеціальної оптики ризикувати своєю головою не потрібно. Існує труба розвідника з 10-кратним зумом. Вночі без тепловізора вже ніяк. Річ украй необхідна. Але солдатам вона не по кишені. Скільки такі буде коштувати? Ну, я думаю, 1060 точно. Литовський волонтер Йонас Охман каже, гроші на потреби української армії зібрали на благодійному концерті. За один вечір литовці пожертвували 80 тисяч євро. У нас просто збирати ресурси – це легше, тому що це Європа, там чуть по-другому. Ну, отже, це Прибалтика, люди там розуміють. Хорошо понять, що значить це Росія. Відомий волонтер Юлія Толмачова теж приїхала до бійців на фронт. Її машина набита під зав'язку. Тут і харчі, і дорога амуніція. Українці й далі допомагають армії, хто чим може. Але збирати кошти щороку стає дедалі складніше. Мій номер телефону, дуже багато бізнесмени перестали брати трубку або заблокували його. Потому что я не знаю, чего я звоню. Я не прошу денег, я прошу проплатить счета. Я приношу счета, допустим, если большой счет, я его разбиваю на 5, на 7 там, накладных. И прошу, можете оплатить там этот счет, этот счет. Дізнатися про потреби наших бійців і цивільних приїхав і прем'єр-міністр Литви Сауліс Скверняліс. І думаю, що це і від медичних препаратів до одежди, обуви. І, звісно, ми... Це робимо і в майбутньому будемо робити, будемо підтримувати воєнними средствами українську армію. Присутність іноземної делегації та представників місії ООН бойовиків не стримувала. Поблизу Авдіївки вони сипали мінами по українських позиціях і навіть житловому сектору. Юлія Касян, Ігор Левенок, Вадим Ривун, Анатолій Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область. Посилення санкцій проти Росії обговорили Петро Порошенко і Тереза Мей. Президент України і британський прем'єр напередодні спілкувалися телефоном. Порошенко заявив про готовність України допомогти Британії у розслідуванні отруєння екс-шпигуна Скрипаля. І подякував британському уряду за підтримку територіальної цілісності України і українських реформ. Тереза Мей вкотре засудила агресію Росії на Донбасі, в окупованому Криму і пообіцяла посилення співпраці у сфері безпеки та оборони. Місто Дума, на яке здійснили хімічну атаку, захопили сирійські урядові війська. Про це з посиланням на російські ЗМІ повідомила агенція Reuters. Урядові війська витіснили повстанців із Думи, яка була їхнім останнім осередком в регіоні. Тепер уся Східна Гута під контролем режиму Асада. Тим часом світ готує відповідь на хімічну атаку у Думі. ЗМІ повідомили, окрім Сполучених Штатів, військове вторгнення у Сирію планує ще й Велика Британія. Подробиці далі. Велика Британія готова терміново доєднатися до військових дій проти режиму Асада у Сирії. Такі повідомлення напередодні з'явилися в авторитетних британських ЗМІ.
Джерело агенції BBC розповіло, що прем'єр країни Тереза Мей може ухвалити це рішення навіть без згоди парламенту, адже діяти потрібно терміново, щоб більше не допустити таких хімічних атак, як у Думі. За інформацією видання «Телеграф», Мей розпорядилася вивести британські підводні човни на відстань ракетного удару по Сирії, а газета «The Times» повідомила, збройні сили Великої Британії на Кіпрі теж готуються. Очікують, що Британія зважиться на рішучі дії упродовж кількох днів. Готові до воєнного втручання в Сирію і в американському Пентагоні. Про це журналістам повідомив очільник оборонного відомства Джеймс Меттіс. Утім, зазначив, поки ще вивчають докази ймовірної причетності сирійського уряду до хімічної атаки в місті Дума. Ми вже вивчаємо дані розвідки своєї та надані нашими союзниками. Ми готові запропонувати сценарій воєнних дій, якщо президент вважатиме їх потрібними. У Білому домі з позицією щодо того, хто скоїв хімічну атаку, визначилося напередодні. На брифінгу речниця адміністрації президента Сара Сандерс заявила, президент США звинувачує Росію та сирійський режим Асада. Та рішення про воєнне вторгнення Вашингтон поки що не ухвалив. Обговорюватимуть це сьогодні під час засідання Ради безпеки США. Росія вже частково довела свою відповідальність за це, адже вона гарантувала, що хімічної зброї у Сирії не буде, але провалилася. Росія також допомогла Сирії, наклавши вето на 6 різних резолюцій ООН. Це допомогло захистити Асада. Ось Канада брати участь у воєнній операції проти Сирії не буде. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо в інтерв'ю Радіо Кеннеди заявив, його країна працює на інших фронтах. Канада вже залучена до боротьби проти ісламської держави в північному Іраці. Ми присутні в Малі, в Латвії проти росіян для НАТО. У Сирії ж ми надаємо гуманітарну допомогу, працюємо на політичному і дипломатичному фронтах, щоб спробувати знайти рішення конфлікту. Тим часом Росія виводить кораблі з військової бази «Тартус» у Сирії. Фото зі супутників опублікувала компанія Image Satellite International. На них видно, що не менше 7 пришвартованих російських суден зникли зі своїх місць. На базі зостався лише один підводний човен. За повідомленнями компанії, решту кораблів вивели у море через можливі удари. Віталія Кушмурук, новини телеканал «Інтер». Донька екс-шпигуна Сергія Скрипаля відмовилась від послуг російського посольства у Британії. Спілкуватися з журналістами дівчина також не хоче, бо не відчуває у собі сил на повноцінне інтерв'ю. Про це йдеться у заяві, яку оприлюднила поліція Лондона. Там йдеться, що Юлія Скрипаль має доступ до друзів та родини, і про неї піклуються фахівці. За потреби вона сама зв'яжеться із російським представництвом. Тим часом організація з забороною хімічної зброї завершила розслідування отруєння родини Скрипалів. Звіт експертів уряд Британії має опублікувати протягом години. У Дніпрі вночі сталася масштабна пожежа. Зайнялася двоповерхова покинута будівля у центрі міста. Полум'я швидко охопило стіни і дерев'яне перекриття даху. Загалом 200 квадратних метрів. Майже півсотні рятувальників і 6 пожежних машин кілька годин не могли приборкати вогонь. На місце прибули аварійні бригади Дніпрогазу та енергетики. Працювала також аеропідтримка. За кілька метрів від місця пожежі розташований житловий будинок. Людей звідти евакуювали. Ліквідували пожежу о 2-й ночі. Приміщення не являються житловими, але примикає житлова будівля з лівої сторони. По причині пожежі встановлюється цей фактор на даний момент. Нічого не можу відповісти. У Запоріжжі на автовокзалі затримали військовослужбовця з вибухівкою. Правоохоронці вилучили у чоловіка підривачі, корпуси гранати, саморобний прилад. Зброю затриманий привіз із зони АТО. Тепер йому обирають запобіжний захід. Військовому загрожує до 7 років позбавлення волі. А на Тернопільщині викрили злочинну групу, яка здавала в лізинг неіснуючі автомобілі сільськогосподарську техніку. Зловмисники видурили у довірливих покупців понад 1 мільйон гривень. Діяло угруповання кілька років. Своїх клієнтів шахраї заманювали через оголошення в інтернеті і місцевих газетах. Ціни умисно занижували. Покупці сплачували перший внесок, але натомість нічого так і не отримували. За словами правоохоронців, у тенети шахраїв встигли потрапити понад 60 людей. Під час укладання даного договору осіб переконували, що вся техніка, на яку укладається договор, знаходиться на складі, який також знаходиться неподалік від фірми. І після сплати першого внеску вся техніка буде надана громадянам у користування. Особи не вчитувались в умови укладання даного договору і підписували вказані договори. Після сплати першого внеску, а також після
з плину терміну, згідно якого мала бути поставлена техніка, техніка так особам і не поставлялась. Житло як покарання. У Дніпрі діти-сироти роками стоять у черзі на квадратні метри. А коли нарешті їх отримують, їдуть позиватися до суду. Бо в кімнатах, які виділила міська влада, жити неможливо. Чому, розкажуть наші журналісти. Станіслав Бугайчук – круглий сирота. Ще 18-річним став у чергу на соціальне житло. Через 5 років дочекався – 13 квадратних метрів у гуртожитку спального району Дніпра. Але радості, що має власне житло, не відчув. Не була устроєна кімната, тобто проводка горить, поли треба міняти, стіни в плесенях. Бачите, навіть тут двері, помаха її нету, все. Можна було б зробити ремонт, але Станіслав – студент, і єдиний його дохід – це 2000 гривень стипендії. На цю суму не розженешся. Тут мінімально навіть. Можна затратити 150-200 тисяч для того, щоб була встановити цю кімнату. Те, що пишеться в законі, і те, що робиться зараз, це здивуватися над дітьми-сиротами. Соціальне житло торік отримав і Роман, теж сирота. Має першу групу інвалідності. Але чиновники цього не врахували. Дали кімнату на 5-му поверсі у промисловому районі. 16 квадратних метрів з обдертими шпалерами, грибком і дірками в підлозі. У мене сустав входить, виходить, він трьоться. І коли він трьоться, оці всі болі, спазми, мені, от зараз ми можемо наблюдати, що у мене ноги трусяться. Це йде вже, починається приступ. І коли я починаю об цьому всьому говорити, у мене сльози наворачуються. Тому що просто не хочу жити в таких условиях. Домогтися справедливості хлопцям допомагають юристи зі столиці. Кажуть, історії Романа та Станіслава не поодинокі. У роботі справа 17 хлопців, які отримали житло, але переїхати туди не можуть. Зараз готують спільний позов до суду. Готуємо адміністративний іск проти горсовєта в адміністративний суд Дніпропетровської області, цілею якого буде признання бездіяльності горсовєта, і щоб суд обов'язав горсовєт виконати свої прямі обов'язки, забезпечити житлом цих дітей-сирот. Черга на соціальне житло величезна, кажуть юристи. Лише сиріт у ній 650. Поки що на всіх них знайшлася тільки одна квартира і 11 кімнат у гуртожитку. Жилого фонду, пригодного для їх житті, дуже мало. Тобто чиновникам як-то потрібно двигати очередь происходящую. Поэтому вот что попадается какой-то вариант, даже пусть он полуразрушенный, они сразу пытаются подвинуть эту очередь и выдать это жилье, чтобы себя с очереди снять. Чому сиротам дали кімнати, де жити просто неможливо, дізнатися в чиновників нам так і не вдалося. Від коментарів у міській раді Дніпра відмовилися. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Євген Куденцов, новини телеканал Інтер, Дніпро. Як поводитися в надзвичайних ситуаціях на практиці вчили столичних школярів. У Святошинському районі провели масштабні тренування за участі служби надзвичайних ситуацій, вибухотехніків і медицини катастроф. Ольга Клюєва розкаже, як усе було. Урок української мови перериває моторошне завивання сирени. За легендою, жінка з дитячим візком лишила на шкільному подвір'ї підозрілий предмет. Головне не панікувати. Ти не панікуєш? Ні. Моторошно, справді, цей звук, він прямо аж в серці аж за. За кілька хвилин усі діти залишають небезпечну територію. Вчителі рахують, чи всі на місці. Мєтасов, Ноженко. Я! Одночасно починається робота зі знешкодження вибухівки. Над шкільним подвір'ям видовищно кружляє квадрокоптер. Вибухотехніки з цілим арсеналом знарядів в броньованих костюмах вирішують знищити пристрій дистанційно. Готуємо гідродинамічний руйнувач, за допомогою якого буде знешкоджено підозрілий пристрій. Будь ласка, зараз відійдіть. Поруч чергують фахівці медицини катастроф. Вони нагадують правила виживання. Якщо стався вибух і почалася пожежа, головне, якомога менше дихати. Пригибатися, закривати лице
мокрим, ну, тканью любой мокрой, смоченной, соблюдая дыхательный режим небольшими вдохами, потому что дым может содержать ядовитые вещества. За перебігом навчання стежать керівники і вчителі сусідніх шкіл. Кажуть, Україні, де тривають воєнні дії, треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Ці часи більш актуальна, це, звичайно, загроза замінування. Ну, ви знаєте, що дуже і достатньо зброї, і достатньо вибухівки зараз привозять. З цим, звичайно, борються і наші правоохоронці, і спецслужби, але ми повинні бути готові. Вибух навчального пристрою було чутно по всьому мікрорайону, утім мешканці не налякані. Про проведення навчань їх попередили заздалегідь. Вибуховий пристрій знешкоджено, евакуація закінчена, ми повертаємо дітей до школи, до навчального процесу. Ніхто не постраждав? Ніхто не постраждав. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». А в кропивницьких школах з'явилися шкільні офіцери поліції. Це вже сьоме місто в Україні, де шкільному булінгу протистоятимуть інспектори. Агресивна поведінка однолітків, приниження, образи – на все це тепер можна поскаржитися копам. Чи довірятимуть діти свої проблеми людям у формі? Олена Бринза спробувала спрогнозувати. Кропивницька школа номер 26, 4 В-клас. Що таке булінг, діти розуміють не одразу. Однак про конфлікти в класі розповідають. Буває щось, там не поділили, та й тоді б'ються. Іноді хтось когось б'є книжкою, то штовхає, або дивиться чужі оцінки, і з цього починається бійка. Шкільний офіцер поліції Антон Левандовський пояснює дітям, як поводитися в разі небезпеки. Не соромтеся, якщо склалася якась небезпечна ситуація, кличте на допомогу, голосно, сильно кричіть. Нецензурна лайка, псування майна та образи – з десяток таких скарг офіцер уже отримав. Каже, найбільше на дітей діють конкретні приклади, до чого можуть призвести, на перший погляд, звичайні конфлікти. Треба звертатися відразу, не затягувати з цим ні в якому випадку. Крайня точка, закінчується це все дуже негативними наслідками, аж до доведення до суїциду, на жаль. Тому, як тільки починається ось цей булінг, як тільки починається, як то з'являється така біла ворона в колективі, над якою всі, спочатку це жарти, потім це вже знущання. Як відповісти на образу, як захиститися без бійки і що робити, якщо хтось поцупив твої речі. Таких запитань сьогодні було найбільше. Учні запевняють, після півгодинного спілкування офіцер їхню довіру таки заслужив. Як ти думаєш, які випадки можна до нього звернутися? Коли бійка, коли вживається, коли щось загубили. Зупинити булінг – головна мета ШОПів. Наразі на 40 міських шкіл таких офіцерів – двоє. Їхні контакти розміщені на дошках оголошень у кожному навчальному закладі. Коли діти принижують, ображають один одного, знімаються на відео, виставляють в інтернеті. І, на жаль, це вважається, що це норма, що це нормально. Ми хочемо заперечити і навчити дітей показати абсолютно інший стиль спілкування, що це ненормально, що так робити не можна. Так в суспільстві, в гармонійному, розвиненому не прийнято. І такі зустрічі шкільних офіцерів з учнями Кропивницького відтепер будуть регулярними. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Президентом Азербайджану в четверте став чинний глава держави Ільхам Алієв. За результатами більшості опрацьованих бюлетенів, політик отримав понад 86% голосів. Проголосувати прийшли майже 70% громадян. Опозиційні партії бойкотували вибори через можливі фальсифікації. Розкритикувала голосування і міжнародна організація Human Rights Watch. Правозахисники звинувачують уряд Алієва в авторитарності і переслідуванні опозиціонерів і журналістів. У французькому муніципалітеті Нотр-Дам-де-Ланд сутички протестувальників із поліцією. Правоохоронці намагаються звільнити територію від екоактивістів, які виступають проти будівництва аеропорту у місцевому лісі. Проект уже скасували, але протестувальники відмовляються розходитися. Поліція намагалася очистити заблоковані шляхи за допомогою бульдозерів. Активісти у відповідь кидалися камінням і коктейлями Молотова.
Тисячі людей протестували у Болгарії. Обурені планами уряду скоротити виплати людям з інвалідністю. Влада переконує, кількість виплат в країні перевищує число людей, які їх потребують. Тобто існує забагато махінацій і фальшивих довідок. Тож хочуть запровадити суворіші умови для надання статусу людини з інвалідністю. А от протестувальники вважають, що уряд порушує права людей. Адже робочих місць для них немає, а якщо заберуть і пенсії, вони не матимуть за що жити. Німецький Бундесбанк показав свої скарби. У Франкфурті відкрили виставку, присвячену запасам благородного металу, що зберігаються у Федеральному банку Німеччини. Там можна побачити золоті злитки і старовинні монети. 2013-го Бундесбанк розпочав програму репатріації золота, вирішивши повернути половину всіх резервів у Німеччину, тоді як більшість держав зберігає свої запаси за кордоном. Відтоді на батьківщину повернули сотні тонн золота зі Сполучених Штатів і Франції. Німеччина – друга у світі країна за запасами золота. Першість у США. Дешево і мобільно. Британські підприємці придумали вихід для тих, кому не по кишені придбати квартиру. Вони пропонують британцям жити на паркованнях в екологічно чистих пересувних будинках. Про компактне житло на колесах – наш сюжет. Компактні, дешеві, ще й енергоощадливі. Такі будинки майструють британські підприємці. Встановлювати їх пропонують прямо на місцях для паркування. Автівку можна залишати внизу, а саму конструкцію піднімати вище або ж взагалі ставити на землю. Головна ідея – раціональніше використовувати земельні ділянки. Наприклад, паркувальні зони поруч з офісами чи вокзалами. Їх можна перетворювати на цілі поселення. А якщо хочете, такий будинок можна легко перенести в інше місце. На двох поверхах розмістили найнеобхідніше – кухню, спальню, ванну кімнату, місце для роботи, гардероб, комору для зберігання речей. Аби заселитися, треба лише замовити новий будинок і дочекатися монтажників, які встановлять його за добу. Розробники кажуть, усе це обійдеться дешевше, ніж одна кімната в лондонській квартирі, яку до того ж доведеться ділити із сусідами. Подбали автори проекту і про екологію. На 80% енергією оселю забезпечить сонячна батарея. Нам скоро не потрібні будуть електростанції через розвиток сучасних технологій. І ми хочемо показати, що завдяки таким ідеям можна змінювати міста, вдосконалювати оселі, встановлюючи сонячні батареї та акумулятори для збереження енергії. Цей будинок з екологічно чистих матеріалів. І на опалення можна буде витрачати менше. Споруда має потужну теплоізоляцію. Вікна великі, але з подвійними склопакетами. Приміщення провітрюється завдяки сучасній системі вентиляції. Розробники сподіваються, що такі оселі припадуть до смаку молоді, яка хоче чим швидше обзавестися власним житлом. Свої конструкції планують продавати по всьому світу. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 10 тисяч предметів власного інтер'єру віддасть з молотка паризький фешенебельний готель «Ріц». Два роки тому дизайн будівлі, яка вже понад сторіччя приймає гостей, повністю змінили. І залишилося багато дорогих меблів 20-го століття, які вирішили продати на аукціоні. Серед лоців – ліжка 30-х років, перша в готелі ванна і меблі з номера, в якому колись зупинялася Коко Шанель. За все організатори сподіваються виручити понад 12 мільйонів доларів. Торги розпочнуться 17 квітня. Британський репортер впав у басейн під час прямого включення в австралійському місті Голд Кост. Чоловік саме брав інтерв'ю у плавців, які сиділи на бортику, як раптом послизнувся і шубовснув у воду. Втім, не розгубився і відбувся жартом, мовляв, втратив концентрацію через яскраві медалі спортсменів. І порадив глядачам бути пильними у басейні. У бельгійському зоопарку міста Мелехен поповнення. Там народилося слоненя. Вже третє за рік. І нарешті хлопчик. У звіринці йому складуть компанію дві маленькі самиці. Щойно він з'явився на світ, як уже став на ніжки. А за чверть години пробував ходити. Імені немовляті ще не придумали. Обстеження фахівців показало, що малятко цілком здорове. Будьте ви здорові, побачимося о 17:40. Вдалого дня!